Марія Деві є одним із найпопулярніших серверів баз даних у світі. Це система управління релаційними базами даних загального призначення, таких як Oracle, DB2 і Microsoft SQL Server, і з відкритим кодом, таких як Postgres і MySQL. Ми надаємо основні переваги NoSQL, а саме MongoDB, та завдяки підтримці JSON, зберігаючи фундаментальні та практичні переваги релаційної моделі. MariaDB має мільйони корінцювачів, виключаючи Wikipedia та WordPress.com. MariaDB було випущено згідно GPL версії 2 ліцензії з відкритим вихідним кодом і гарантовано залишниця з відкритим кодом. Попередник MariaDB Server MySQL був куплений Oracle у 2009 році, а засновник MySQL Мікаел Монтевіденіус розпочав проєкт MariaDB через занепокоєння щодо Oracle. MySQL було названо на честь першої доньки Монти Мі, а MariaDB названо на честь його другої дочки Марії. Більшість початкових розробників MySQL приєдналися до MariaDB, яка з тих пір продовжує швидко розвиватися. До MariaDB 5.5 сервер MariaDB дотримувався номерів версії MySQL. Він спрямований на повну сумісність з тією ж версією MySQL. Згодом було розроблено все більше специфічних функцій MariaDB, починаючи з 2012 року з MariaDB 10.0, MariaDB розпочала власну нумерацію, а потім MySQL випустила 5.6. Поточний випуск довгострокової підтримки MariaDB 10.6, а останній стабільний випуск короткострокової підтримки MariaDB 10.10. Сервер MariaDB все ще зберігає високий рівень сумісності з MySQL. Більшість популярних програм, які працюють з MySQL, також працюють з MariaDB. MariaDB приділяє велику увагу зворотній сумісності під час оновлень. Це означає, що простого перезапуску сервера має бути достатньо для переходу від попередньої версії MariaDB або MySQL до новішої версії MariaDB. Це включає перехід, скажімо, від MySQL 5.5 з 2010 на MariaDB 10.9 з 2022. Але MariaDB – це не просто заміна MySQL. Подумайте про це як про кращу альтернативу дорогим
закритим базам даних із закритим кодом. Перейти до MariaDB і Open Source легко. Існує режим сумісності синтаксису Oracle для запуску програм Oracle Database без змін або з мінімальними змінами. Існує також документація та функції, які полегшують міграцію з Microsoft SQL Server. MariaDB має так звану модель Storage Engine, яка дозволяє розробникам вибирати найкращий спосіб зберігання та отримання даних для певного типу програми. Механізм InnoDB є хорошим загальним механізмом зберігання транзакцій. InnoDB є типовим і найкращим вибором у більшості випадків. Column Store використовує масову паралельно розподілену архітектуру даних для щовища даних. Spider призначений для розділення та розподілу даних через кілька серверів. Connect призначений для міграції між базами даних і так далі. Кодова база сервера MariaDB підтримується на GitHub. Нові функції та виправлення помилок публічно та відкрито керуються в jira.mariadb.org, де користувачі можуть переглядати заплановані функції та звіти про помилки. Вони можуть подати власні або проголосувати та прокоментувати вже існуючі. Це основна частина цінності відкритість MariaDB Foundation. Сервер MariaDB позначається як більша частина дистрибутиви Linux, у деяких випадках замінюючи MySQL за замовчування. Це пов'язано з відкритою моделлю розробки MariaDB. MariaDB добре інтегрується з більшістю мов розробки, фреймворків та інструментів. З'єднувачі для певної мови дозволяють використовувати MariaDB з більшості мов програмування. Двійкові файли та вихідний код можна завантажити на сайті MariaDB.org і доступним офіційним зображенням Docker. Вихідний код також доступний на GitHub і в дистрибутивах Linux. MariaDB Foundation – це некомерційна організація, заснована у 2012 році, яка має три цінності – відкритість, прийняття та безрезервність. Відкритість означає, що кодова база відкрита не лише для використання, але й для внесків коду, які оцінюються з суто технічних переваг. Прийняття означає збільшення кількості користувачів незалежно від комерційних аспектів.
безперевність, досягається завдяки наявності великої кількості спонсорів, чи пожертви використовуються для фінансування нашого персоналу та нашої діяльності. Корпорація MariaDB є комерційною організацією та платиновим спонсором MariaDB Foundation. У корпорації працює більшість розробників, які працюють над MariaDB Server, а також пов'язаними продуктами, такими як MaxScale, Proxy Server, бази даних, або SkySQL, хмарна база даних. Ви можете дізнатися більше про MariaDB на українською мовою на сторінці mariadb.org/ua, де також є колекція посилань на документацію та посібники зі встановлення, а також на нашій групі чату. Мене звати Кай Арне, я генеральний директор MariaDB Foundation, і я дякую вам за вашу увагу та за те, що ви витримали мою погану вимову. Я сподіваюся, що ви щасливий користувач MariaDB зараз чи найближчим часом. Вперед, MariaDB!